Громада Супрунівки, Абазівки та Полтави зібрала чималу допомогу для бійців, які нині знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Значну увагу волонтери приділили продуктам харчування і зібрали не один мішок картоплі, капусти та моркви. А поряд з цим – ящики з домашньою консервацією, макаронні вироби та солодощі, якими вже незабаром смакуватимуть наші бійці. Хочу подякувати всім спонсорам, що долучилися. Це невеликі підприємці, вони не бажають називати свої імена. От вони, в частності, передали нам оці нагрівачі, які працюють на дистопліві. От передавали багато коштів, на які ми закупили, в частності, і метод-кабінет управління культури, бензопилу. Вся волонтерська допомога безкоштовно зберігається на території приватної фірми, власник якої не хоче називати своє ім'я. Тут знаходяться і пічки, які виготовляють полтавські майстри. Це піддувайло – один з основних елементів таких буржуйок. Сама ж пічка називається бубафоня. Звичайна плитка, говорить, знизу доверху, знизу піддувало, і як положено. Ця плитка – ні. Ця плитка горить зверху донизу. І піддувало, ось оце виходить, піддувало. Місцеві умільці вже виготовили близько 20 таких пічок. Це значно дешевше, ніж купувати у магазинах, наголошує Євген Логвінов. Якщо на Черметі ми купуємо балон 150 гривень, трува піддувала 50, це вже 200 гривень. Ну, десь гривень 250 получається. А якщо люди ж дають і так приносять, тоді вообще дешево. Нова ж коштує більше 1000 гривень. Пічки та продукти волонтери завантажили в автомобіль, який і повіз гуманітарку на схід. Таких гуманітарних рейсів волонтерський центр Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви вже здійснив близько 10.